Півмільйони підробних пачок цигарок знищили податківці у 2013 році. Рекордсмен по ліквідації контрафактного тютюну – Одещина. На Волині – 150 тисяч, а в Запоріжжі – 60 тисяч пачок цигарок. Загальна вартість знищеного товару – 6 мільярдів гривень. Також оперативники Міндоходів по всій Україні виявили та закрили півтори сотні підпільних цехів, де незаконно виробляли тютюнову продукцію.